Особисте зобов'язання замість тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав суддя Подільського суду Києва, керівнику управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктору Крайтеру, який очолював відомство з травня 2013 року до березня 2014. 17 грудня 2018 року Подільський районний суд міста Києва у складі слідчого судді Грубенюка. Залишити без задоволення. Застосувати до підозрюваного Крайтера Віктора Михайловича 20 травня 1971 року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Фала може бути скаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту її проголошення. Слідчий суддя Грубенюк судове засідання оголошується закритим. Віктор Крайтер повинен вчасно з'являтися за викликом слідчого та не залишати місце проживання, йдеться в ухвалі. Ми зв'язалися телефоном із адвокатом Віктора Крайтера Лілією Дудко. Вона відмовилась від коментарів. Не коментують і в управлінні Служби безпеки України в Хмельницькій області. Група прокурорів у справі екс-керівника обласного управління Служби безпеки України, а це два представники військової прокуратури та представниця управління спецрозслідувань ГПУ, клопотали суд про тримання під вартою для Віктора Крайтера. Крайтер обґрунтовано підозрюється вчинення в тому числі тяжкого злочину, який карається позбавленням волі на строк до 8 років. А тому, відповідно до вимог статті 183 КПК України, щодо нього може бути застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Віктора Крайтера підозрюють за трьома статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління Служби безпеки в області було вбито двох активістів Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову. Та 21-річний Дмитро Пагор з Чеморовецького району. Ще 10 поранено. Хмельничанин Сергій Скоробагатий у 2014-му активіст Хмельницького майдану. Каже, йшли до СБУ, аби побачити, чим займається Хмельницька Альфа. Активісти намагались увійти в приміщення режимного об'єкту. Збоку розбили хлопці стекло. Я взяв палку, ручку відірвав, то ручка от на дверях була, правда вона біла, от така ручка відірвалась. Нею просто зачистив скло, щоб зайти всередину. Був перший постріл. Постріл з пістолета, глухий був. Попав хлопцю в ногу, його зразу винесли. Після цього 2-3 хвилини, зразу крик, після цього 2-3 хвилини очередь чи з автомата, чи з кулемета. Рикошет від куль були на цьому на гранітній цій підлозі. Олег Топольницький у 2014-му також активіст Хмельницького майдану. Він один із тих, кого поранили під стінами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Вони не відчиняли двері. І в тому причина вся, чому ми штурмували. Після того вбили Людмилу Шеремет, потім поранили мене, права нога, 7 куль. Якби міліція вийшла і поспілкувалася б з нами, а не були замкнуті і ховалися від нас, то всього цього кровопролиття і поранення, і каліцтва всього цього смертей можна було уникнути. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтер. Вперше це сталося під стінами відомства. Я вибачаю за цей прикрий інцидент, і ми доведемо це, надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтер пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталося 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе у повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Одразу після цього Віктора Крайтера затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура з Західного регіону. Віктору Крайтеру обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у березні 2015-го кримінальну справу екс-керівника управління СБУ в Хмельницькій області закривають. Віктор Крайтер вийшов на волю. Його статус з підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтер звільнений з посади начальника управління СБУ Хмельницькій області, залишаючись працівником відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Активіст Хмельницького майдану Андрій Попик оцінює дії Віктора Крайтера як непрофесійні. Каже, стрілянини можна було уникнути.
ці дії не несли, на мою думку, загрози якісь там захоплення будівлі. Так? Тобто достатньо було, люди вимагали, щоб вийшов керівник і поспілкувався. Тобто, власне, керівник чи злякався, чи не цей, неправильно оцінив ситуацію і прийняв неправильне рішення. Тепер, бачите, страждає і той, хто виконав незаконний наказ, так, стрільби цій, якби, по людях, і, власне, люди, родичі. У 2019 році Віктор Крайтор на пенсії. Департамент спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України надалі продовжує розслідування у справі стрілянини під стінами Управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.